Львівщина пережила нічну атаку у шахеді. 18 безпілотників летіли на область. Силам протиповітряної оборони вдалося збити 15. Три влучили в склади. На жаль, одна людина загинула. Яка ситуація станом на зараз і як боротимемося із шахедами взимку, розпитаємо в голови Львівської обласної військової адміністрації Максима Козицького. Слава Україні, пане Максиме. Ніч на Львівщині минула доволі неспокійно, але дякуючи силам оборони, які таки збили велику частину цих шахедів, на щастя вдалося уникнути великих жертв, але очевидно кожна смерть – це жахливо. Відомо станом зараз про одного загиблого. Чи змінилася ця статистика і чи вдалося погасити пожежу на складах? Героям слава, вічна пам'ять, хай спочиває у Бозі. На жаль. Людина загинула. На даний момент одна, це підтверджена інформація, один також в важкому стані госпіталізований. На даний час пожежа ще не погашена до кінця. Тривають роботи Державної служби надзвичайної ситуації з гасіння пожежі. Тому ситуація така. Гуманітарна координаторка ООН в Україні заявила, що сьогодні у Львові знищено 300 тонн гуманітарного вантажу. Серед вантажу є і гуманітарна допомога від Папи Римського. Що вам більше відомо, що це був за вантаж? Одна з організацій, справді на той складах, зберігала гуманітарну допомогу, яка надійшла за кордону. Це Caritas. На жаль, справді знищена. Це була одна з частин підготовки до зимового періоду. На жаль, така ситуація, що ворог знищує і воює справді не з українськими військовими, а з потребами звичайних людей і бажанням допомогти. Скажіть, будь ласка, як в майбутньому ми будемо протистояти цим шахедам? Бо ми розуміємо, що росіяни, якщо так можна сказати, прицілюються так до зимового періоду, адже є повідомлення від нашої розвідки, зокрема, те, що вони не припинять тероризувати цивільне населення і взимку. Велике дякую, Павка Захід. Якщо брати зону їхньої відповідальності, то з 18 шахедів, які цілили на територію зони їхньої відповідальності, 15 було знищено. На жаль, 3 потрапляння. На даний момент ми провели спільну зустріч з ПВК «Захист», «Захід», так само з територіальної оборони, також брали бізнес. І на даний момент ми організовуємо 50 мобільних груп для збиття шахедів. Це для того, щоб допомогти ПВК «Захисту» і територіальній обороні підсилити їх спроможність на зиму щодо відбиття атак саме шахедами. Що конкретно буде в ці 50 мобільних груп входити? Тобто це люди, техніка? Розкажіть більш детальніше, якщо це можливо. Там ми плануємо зробити 50 мобільних груп на базі пікапів. Сили тероборони і ПВК «Захід» забезпечать людьми. Міністерство оборони забезпечить саме кулеметом, які будуть встановлені. Ми з своєї сторони звернулися до бізнесу з просьбою допомогти встановити турелі, також лазерні указки, тепловізори, також все необхідне допоміжне обладнання для підсвічування в тему пору доби, для того, щоб воно єдиним комплексом, базуючись на автомобілях пікап, типу пікап, давало змогу мобільним групам виїжджати, швидко міняти позиції для захисту в першу чергу електричної мережі в час осінньо-зимового періоду, а також критично важливих об'єктів на території Львівщини. Ще, будь ласка, якщо вернутися до складів, 300 тонн гуманітарного вантажу – це доволі великі об'єми. Скільки часу потрібно, аби відновити ці об'єми, які були втрачені, і чи це тільки поскладали складські приміщення для гуманітарних потреб, чи ще й приватного сектору? Знаєте, пожежа справді дуже велика, більше 10 тисяч метрів квадратних охоплено пожежами. Це склади не тільки зберігали гуманітарну допомогу, але також інші речі, там, засоби, хімічні засоби побутові. Так, на жаль, майно знищене майже цілком, внесені величезні збитки приватному бізнесу. І це один з факторів. Інший з факторів, звичайно, що гуманітарна допомога. Але величезне дякую волонтерським організаціям, міжнародним інституціям за їхню допомогу в Україні.
Дякуємо, пане Максиме, за ваше оперативне вімкнення. Знаю, що у вас сьогодні багато роботи, на жаль, пов'язаної із трагічним сьогодні днем. Будемо вас відпускати. Максим Козицький, голова Львівської обласної військової адміністрації, був на зв'язку з Львівмедіа. Дякую, пане Максиме. Дякую вам.